Бо ми – воїни світла, і сьогодні ніхто на землі не зможе сказати, що ця репліка – пафос. Дев'ятий день війни. У багатьох з нас прийнято на 9 днів згадувати тих, кого з нами вже, на жаль, немає. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за Україну. На жаль, сьогодні є повне враження, що час пом'янути ще дещо. Гарантії та обіцянки безпеки, рішучість альянсів, цінності, які для декого, здається, мені померли. Сьогодні відбувся саміт НАТО. Слабкий саміт, розгублений саміт. Саміт, на якому видно, що не всі вважають боротьбу за свободу для Європи метою номер один. Всі розвідки країн НАТО чудово знають плани ворога. Вони також підтвердили, що Росія хоче продовжувати наступ. Як може? 9 днів ми бачимо жорстку війну. Руйнують наші міста, обстрілюють наших людей, наших дітей, житлові квартали, церкви, школи, знищують все, що забезпечує нормальне життя, людське життя, і хочуть це продовжувати, знаючи, що нові удари і жертви неминучі, НАТО свідомо ухвалили рішення не закривати небо над Україною. Ми вважаємо, що